Будучи одним з найбільш надійних інтернет міліампер години зенів, Торба пропонує своїм клієнтам широкий вибір високоякісних аксесуарів для смартфонів. Один з таких товарів це кабель USB AM Lightning M10M, червоний 0103 Pro Defender. Цей кабель представляє собою універсальне рішення для зарядки і синхронізації вашого iPhone або iPad з комп'ютером або іншими пристроями з USB портом. Відтепер ви можете швидко і легко підключати свій пристрій і забезпечувати його зарядку в будь-якому місці. Кабель МЛІТНИХ M, M відрізняється високою міцністю і довговічністю завдяки своїй якісній конструкції. Він оснащений вогнеопорними матеріалами та інтегрованим захистом від короткого замикання і перевантажень, щоб забезпечити безпеку вашого пристрою. Кабель також має насичений червоний колір, який надає йому стильного та сучасного вигляду. Його довжина 1 в 0 метра забезпечує комфорт при зарядці або використанні пристрою, не змушуючи вас сидіти поруч з розеткою або комп'ютером. Кабель також має велику сумісність з різними моделями iPhone та iPad, що дає вам можливість використовувати його з будь-яким пристроєм, що працює на iOS. Придбання кабелю AM Lightning M1 в 0М, червоний 0103 Pro Defender в торба – це гарантія якості і надійності. Ви можете бути впевнені, що ваш пристрій буде заряджатися в найкоротший термін і залишиться захищеним від можливих пошкоджень. Не втрачайте часу і замовляйте кабель USB AM Lightning M10M, червоний 0103 Pro Defender в торба вже сьогодні. Тільки у нас ви отримаєте найкращу ціну і оперативну доставку. Необхідний аксесуар чекає на вас.